Семирічний Денис Драгунов полюбляє кататися на велосипеді. Каже, під час пересування на двоколесному намагається дотримуватися правил дорожнього руху. До 16 років не можна кататися по дорозі, де їздять машини. Треба зупинитися, коли ти хочеш переходити дорогу з велосипедом, потім встати з велосипеду, а потім переходити дорогу. І обов'язково подивитись по сторонах. Треба знати правила дорожнього руху, щоб їх не порушувати, щоб знати, що треба робити, щоб знати, що таке острівець безпеки, щоб не потрапити у ДТП. Мати Дениса Тетяна Драгунова каже, поки сама відводить та забирає сина зі школи, адже дорогою їм часто доводиться переходити проїжджу частину. З батьком ми обов'язково розповідаємо нашому сину про правила безпеки на дорозі. Ми обов'язково беремо за руку, коли переводимо через дорогу. І кожен раз, як йти до школи, ми йому об'ясняємо, показуємо, заставляємо його дивитися направо-наліво. Я не знаю, коли ми його зможемо ще відпустити самого. Будуть рядом ходити і нам показувати, як приходити дорогою. Коли ми впевнимося, тоді ми його самого відпустимо. Жінка переконана, дітей треба систематично вчити правилам безпеки. Кожен з вас буде йти додому своєю дорогою, своїм шляхом. Якщо вас забирають батьки, ви разом з ними переходите дорогу і йдете додому. Так, на кожному останньому уроці вчителька початкових класів Запорізької гімназії номер 93 Лариса Дмитренко розповідає дітям про правила дорожнього руху та безпечне поводження на дорозі. У нас є класні години, які в 4 класі проводяться один раз на тиждень. В 4 Б-класі така година проводиться по четвергам. Є тематика бесід, наприклад, що стосується дорожнього руху. Про дорожній рух тематично бесіда планова проводиться один раз на місяць. Під час перерв ми не випускаємо дітей на вулицю тільки під наглядом вчителя. Прогулянки є і уроки навіть на свіжому повітрі у нас є, але тільки з учителем. Дитина, коли повертається додому, то тут відповідальність з вчителя вже складається, що й не вийшла. В області діє проєкт «Шкільний офіцер поліції». Правоохоронці спілкуються з вихованцями дитячих садків, шкіл, студентами вищих навчальних закладів та їхніми батьками. Зокрема, проводять уроки на тему «Безпечна дорога до школи». Інспекторка Карина Петрух каже, основною метою проєкту є спілкування з учнями, аби запобігти можливим конфліктам і правопорушенням. Взагалі діти є дуже різні і реагують вони на поліцію теж по-різному. Зазвичай це навіть трохи може бути якийсь страх. Але коли ми проводимо з ними заняття через 45 хвилин, а саме стільки у нас наш тренінг триває, вони вже сприймають нас більше як друзів. Добре, пройшли, да? Увага! Водії поїхали. Так, урок на тему безпеки на дорозі виглядає в Запорізькій гімназії номер 93. Співробітники поліції розказали учням 4 Б-класу про правила дорожнього руху та оснащення патрульного автомобіля. Також правоохоронці проводять уроки на інші теми, як протистояти булінгу, цькуванню, торгівлі людьми. Дітям потрібно знати і нагадувати про правила дорожнього руху, тому що щоб знали і виконували, бо її знають, а не виконують. Чи знають діти про безпечну поведінку на дорозі і чи дотримуються вони правил дорожнього руху, поцікавилися журналісти Суспільного. Водіям треба пропускати пішоходів на зебрі. Якщо я бачу, що маршрутка їде по зебрі і я також йду по зебрі, я або зупиняюсь, або йду назад. Я знаю знаки дорожнього руху. Пішохідний перехід, підземний перехід, знак для водіїв, що вибігають діти. Я знаю те, що треба переходити тільки на зелене світло, а на червоне не треба переходити. У прес-службі патрульної поліції пояснюють, за перші 8 місяців минулого року в області сталося 3811 дорожніх інцидентів, в які потрапило 129 дітей. Цьогоріч показники погіршилися. 4293 дорожні пригоди, у тому числі і за участю 139 дітей. З них 137 було травмовано.
Дар'я Пасічник, Олег Стругнов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.